Голіруч проти кількатонного залізяча окупантів. Вона підбивала російські танки, відстежувала ворожі колони і здавала їх позиції. Росіяни намагалися її розшукати, але не змогли. 60-річна Людмила Вінніченко, колишня військова, за її плечима служба у зоні АТО. Повномасштабна війна заскочила жінку на Київщині. Пані Людмила на власні очі бачила звірства загарбників і попри всі ризики змогла вирватися з окупації. Зараз пенсіонерка проживає в Чернівцях. Свою історію вона розповіла Ользі Лучик. Знайомтеся, Людмила Миколаївна, ця звичайна на перший погляд жінка змусила росіян добряче тремтіти. Окупанти відчайдушно шукали її день за днем, а вона була зовсім поруч. Ну, бігала я як грязна, немита. І бабуся. Ну, як де бабуся? Як помить мене? Ще не знаю, що це за бабуся. Це зараз вона шкутильгає, і здоров'я погіршилося після пережитого в рідній Бучі. А тоді, пригадує, з перших днів безстрашно боролася з окупантами. І не лише на словах. Жінка стала справжньою диверсанткою в тилу ворога. Беру таку і доходжу у свят, заходила і писала смски, меседжер чи вайбер. Куди попаде смска? Ось і робота, і вайбер, значить, вайбер попаде. Меседжер, значить, я ходила, а потім раз, відключаю все від гелагації, все, що глупо. Ховала її в памперс і ходила в памперс. Кожен день під загрозою ще більше гартував сталевий характер Людмили Миколаївни. І саме ця сталь врятувала тих, хто не міг про себе подбати. Жінка надавала допомогу постраждалим, а ще трофеїла російські танки. Брали оці от бутилки, горючки наливали і туди. Коктейлі Молотова, так? Так, не я розмовляла, а розмовляли хлопці. Ну і хто міг брати, хто не боявся, і йшли. Я теж не боялася, що хлопці собі окремо, я собі окремо. Ти успішно кинули? Так, да, два танки, да. Що відчули в той місцеві... момент, коли збили їх? Полегшення, їй-бо. Два танки не дають до позиції, і вони не будуть стріляти в наших, по людях. Там Іванків, там біля Іванкова, біля Качанки, ще села є дуже багато. Одна вулиця така, гарна вулиця така, длінна, нема геть, вщент. Росіяни часто навідувалися до Людмили Миколаївни у пошуках тієї самої колишньої військової, пригадує жінка. Та на неї і подумати не могли. З усмішкою пригадує черговий візит окупантів. У мене були буряти, шукали, типу, що цих снайперів, у мене немає снайперів, я ж дочкою проживаю. А коли він підходить до мене, ти кажеш, що це таке? Я кажу, вода. Ну, вода. А попить можна? Пей. Оттуда води попив. Та й мамі дзвонить. Мама, у них тут колодці в квартирі. Саша. Дочка, дві неділі не мала до туалету підійти. Рибу і так мене тхне від нього. Знаєте, ото таранька застояла. Сильна стара таранька. Я кажу, ти проси мене мити, таранькою воняєш, кажу, що ж мені розказувати? Жінка зізнається, за себе лячно не було жодної хвилини. Але бачити, як росіяни знущаються над місцевими людьми, було боляче. Обстріляли машину, і дочка встигла втікти по кущам, і там біля церкви, і випала, десь втекла. А їх обстріляли, і машину підпалили. Та ми з дочкою якраз там теж були щось. А, ми пішли до церкви по свічки, бо світу ж нема. І по свічки ми пішли, щоб священник свічки роздавав людям, і ми пішли. І коли це сталося, мені кажуть, падай, нести, падай. І ми так з дочкою, як було такого, і болото, і пали в болото, і лежали. Поки не кончився обстріл, потім підходять такого, навіть такого автоматом штрикає в бік, не ногою такого, може таку, да? Щоб ногою чуть-чуть стрикнув, і автоматом штрикав. Дочку стрикав, каже, подіймайтесь, вже закінчила. Ну, там занатікувався, все. Ми піднялися за ті свічки. Я була, а я в церкві була, сувенір. Людмила Миколаївна каже, чим більше ворог намагався тоді зламати, тим більше українці об'єднувалися і гуртувалися. Сама ж пенсіонерка ніколи не думала зійти зі свого шляху. Брала участь в Революції Гідності, згодом добровільно пішла служити в зону АТО. За рік на фронті Людмила Миколаївна врятувала не одного товариша. Евакуація була ризикованою. Побратимів доводилося нести і на своїх жіночих плечах. Перша 1,5 кілометра – це Каріма. А позивний Соболь 2,5 кілометра тащила на собі. Про свій вчинок захищати країну жінка жодного дня не шкодувала. Та рік на війні не минув безслідно. За станом здоров'я Людмила Миколаївна назад поки що повернутися не може. Я була б час би там.
Я б не сиділа. Я б поранених носила, я б хлопцям одежу стирала. Хай би пральної машинки не було, я б руками стирала. Я б їсти хлопцям би готувала. Наразі Людмила Миколаївна всі свої заощадження донатить на потреби Збройних сил України, бо переконана, перемогу має наближати кожен. З Чернівців з Україною в серці Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».